Ціна, вага, розмір – все, як на звичайній торгівельній етикетці. Але у найменуванні – людина. Саме так активісти намагаються показати – людина не річ, якою можна торгувати. В першу чергу, щоб показати, що людина все-таки є людиною і є інші якісь критерії оцінки, хто вона себе представляє. Розум, там, краса, здібності, доброта чи ще щось. Ну, ні в якому випадку не ціна. Місце, обране для вистави, має свій сенс, кажуть вуличні актори. Тут уся плинність життя. Люди кудись ідуть, поспішають, займаються своїми справами, але від лиха не застрахований ніхто. У торговельну пастку може потрапити кожен. Це наше життя, так? Ну, коли ми живемо, ми то ми повільно рухаємося, то ми швидко, ми кудись спішимо, кудись запізнюємося. Ми хотіли показати, що люди, які знаходилися на цій сцені, вони живуть, ну, так само, як і ми з вами, і я, але з ними може трапитися така ситуація, як будь-з ким взагалі. Ми проти торгівлі людьми. Ось ми на себе вдягли багато сміття, тому що ми хочемо ще більше, ну, внести всім в голову те, що людина – це не сміття, що треба дуже цінувати людське життя і не нехтувати їм. Робота за кордоном із високою зарплатою та комфортними умовами – зазвичай той сир, який торгівці людьми кладуть у свою пастку. У чужій країні без друзів і коштів людина стає беззахисною і потрапляє у сексуальне або трудове рабство. Зачасту людей запрошують за великі гроші в різні країни на дуже гарно оплачувану зарплату. Але перш за все, самій людині, чоловікові, жінці, треба подумати, чому саме мене запрошують, яку я маю освіту, чому так багато грошей її платять. Перевірити інформацію, чи на додаток до цієї ліцензії вам пропонують договір трудовий, який вартий, дійсно юридично вартий чогось, як в Україні, так і в країні призначення. Чи ви розумієте, що там написано, тобто мова вам є зрозумілою, чи там є всі умови прописані, що саме ви маєте робити. За 10 років в Україні від торгівлі людьми постраждали близько 10 тисяч людей. Це підтверджені офіційні дані. Активісти кажуть, реальні цифри можуть бути значно більшими, адже майже всі постраждалі воліють нікому про це не розповідати. Маргарита Хорунжа, Ігор Коркодим, UATV.